В область прибула гуманітарна допомога медичного призначення від американців. Обласна клінічна лікарня – другий медзаклад регіону, куди благодійники доставили вантаж. Привезли велику кількість засобів медичного призначення. Це одноразові халати, але по якості їх можна буде стерилізувати, 2-3 рази використовувати. Медичні шапочки, бахілли, шприци. Причому шприци однограмові, які використовуються в офтальмології, вони ж є інсулінові шприци. Слава Богу, в цьому плані ми забезпечені десь на рік і більше. Очільник обласної клініки говорить, в умовах війни будь-яка допомога важлива. І суттєва. Дякую благодійному фонду «Волонтери Батьківщини» за те, що попри свою широку діяльність постійно шукають можливості, як допомогти лікарням регіону. Зараз ми в співпраці з міжнародними нашими партнерами фондом «GEM» завезли певну кількість медичного обладнання саме для лікарень. От. Вчора ми відправили перший вантаж гуманітарної допомоги до Ромнів, і сьогодні от друга відгрузка у нас в Сумську обласну лікарню. Далі, по заявкам від інших лікарень області, ми будемо відгружати гуманітарну допомогу. Волонтери потужно тримають свій власний фронт. Вони – це суттєва складова майбутньої перемоги України. Хочеться подякувати нашим волонтерам, тому що саме завдяки волонтерському руху наші Збройні сили, ви знаєте, і на початку 10 років тому, на початку війни і на початку повномасштабного вторгнення мали можливість захищати нашу державу більш-менш оснащеними. Так що я низько вклоняюся перед цими волонтерськими організаціями, під цими благодійними фондами, які допомагають, і міжнародним нашим партнерам, які дійсно допомагають. Гуманітарний вантаж далі рушив до лікарень різних районів області.